Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 21 листопада. Сьогодні у випуску. Ліки для гіпертоніків подешевшали. Трирічну дівчинку на вокзалі у Шостці знайшли небайдужі люди. День привітань. Святковий флешмоб сьогодні прокотився містом. Ліки для гіпертоніків подешевшали. Пілотний проєкт державного регулювання цін на медикаменти, що більше року діє на Сумщині, дозволив знизити ціни на препарати і збільшити кількість людей, котрі можуть їх придбати. Під час брифінгу очільниця обласної служби з лікарських засобів повідомила, що за рік вдалося досягти значних результатів. Медикаменти подешевшали на 12%, націнка не перевищує чверті від ціни, а кількість громадян, які почали лікуватися, значно зросла. Сьогодні пілотний проект зазнав змін. Препарати, на які роблять знижку, поділили на три групи. Перша група – це ті лікарські засоби, вартість яких підлягає відшкодуванню державою 90%, тобто 90% вартості аптечному закладу сплачує держава, а 10% при наявності рецепта сплачує пацієнт. Друга група – це лікарські засоби, які підлягають частковому відшкодуванню вартості. Це в середньому від 40 до 80% аптечному закладу сплачує держава, а решту сплачує пацієнт. І третя група – це ті лікарські засоби, які не підлягають відшкодуванню, але ціни на них регульовані. На Сумщині до проєкту залучено понад 400 аптечних пунктів. Саме в них людина, хвора на гіпертонію, може придбати ліки за доступною ціною. По-перше, потрібно відвідати лікаря. Лікар випише рецепт, і з цим рецептом потрібно прийти в той аптечний заклад, який відпускає вказані лікарські засоби. І вже потім, при наявності рецепту, провізор повинен запропонувати хворому лікарський засіб з тією ж діючою речовиною і з цим же дозуванням в залежності від ціни. І якщо хворому спочатку провізор повинен запропонувати ціну на нижчу, яка є на сьогодні в нього в реалізації. Людмила Ситник зізнається, певні проблеми все ж існують. Через великий попит іноді виникають перебої із постачанням медикаментів в аптечну мережу. Але хворим не доводиться занадто довго чекати. Після замовлення ліки надходять за день чи два. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. До Європейського Союзу через референдум. Такі наміри висловлюють представники всеукраїнської кампанії «Євронаступ». В Сумській області прихильники Асоціації України з ЄС встигли зібрати понад 80 тисяч підписів. Європейське майбутнє волею українського народу. Представники всеукраїнського громадського руху «Євронаступ» активно пропагують вступ нашої країни до Європейського співтовариства. Деякі люди спекулюють стосовно, куди нам іти, до Євросоюзу чи до Митного Союзу, в якому ми вже були, який раніше називався СРСР. Ми збирали підписи, щоб провести євророферендум. В Сумській області зараз було зібрано більше 80 тисяч підписів за євроінтеграцію. Цим самим ми можемо показати і владі опозиції, що все ж таки більшість народу України підтримують євроінтеграційні процеси. Аналогічні кампанії «Євронаступ» проводить по всій країні. Зібрані підписи направлять до адміністрації президента, аби там почули думку українського народу. Наша влада має почути думку народу, тому що більшість людей переконані, що Європейський Союз – це наше майбутнє. Якщо влада не готова чути думку народу, то нам не потрібна така влада. Що таке Європа? В першу чергу це те, що кожен громадянин відчуває себе захищеним. Те, що кожен громадянин може на рівні дискутувати з державою. Він ніколи не стикнеться з байдужістю чиновників і ніколи не стикнеться з флавіллям чиновників. Це є Європа. Головна вимога всеукраїнської кампанії «Євронаступ» – неухильне підписання Асоціації України з Європейським Союзом. Верховній Раді України прийняти новий документ «Демократичний закон України про всеукраїнський референдум», який не суперечить Конституції України. В разі прийняття закону активісти будуть вимагати проведення всенародного референдуму, на якому, сподіваються, українці оберуть зовнішньополітичний курс держави до євроінтеграції. Анатолій Кравченко, Володимир Спасьонов, АТВ. Трирічну дівчинку на вокзалі у Шостці знайшли небайдужі люди. Дитину забрала міліція, а за 4 дні про зникнення малечі повідомила жінка.
До чергової частини Шосткінського райвідділу міліції зателефонував чоловік і повідомив, що на вокзалі прямо на залізничних коліях знайшов маленьку дівчинку. Її доставили в міліцію. В ході бесіди було встановлено, що дівчинку звуть Аліна, їй 3 роки. В ході бесіди вона розказала о своїх родственниках, як назвала, як звуть маму. Міліціонери встановили номер телефону мами дівчинки. Але слідчому не вдалося пояснити п'яній жінці, що її донька знаходиться в міліції. Тож дитину доправили до лікарні. Ребенок был грязный, одежда была на ней вся грязная, голодная. Значит, мы ее выкупали, переодели, накормили. И в настоящее время ребенок находится у нас в отделении. Покровы ребенка чистые, единственное, что у нее опрелости. То есть девочка, видно, уже длительное время не мытая. За 4 дні до міліції зателефонувала жінка і повідомила, що в неї пропала донька. В ході проведення слідчо-оперативних дій по мобільному телефону було встановлено, що мобільний телефон принадлежить той же самій матері, чи дівчинка, яка знаходиться в дитячій лікарні. Коли заявницю запросили до відділку, щоб записати її свідчення, з'ясувалося, що це мама Аліни. Положила спати у цього Сашева. Так. Попросила, щоб ребенок нормально був. Говорить, я там накупив, все принес, мала от вас спить, отдыхает. Так. Ну, у меня все-таки сердце трепещется. Я беру этого Андрея на машине, мы едем туда. Пришли, ребенка нет. За інформацією правоохоронців, мати давно зловживає алкоголем і майже не займається вихованням доньки. Ви стільки употребляли спиртного, що не пам'ятаєте? Коли це було? Не пам'ятаю. Сьогодні дівчинка перебуває у дитячій лікарні. Вирішується питання про позбавлення її матері батьківських прав. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України у Сумській області АТВ. Відлуння прабатьківських світів. Під такою назвою у Сумському художньому музеї відкрилась ювілейна виставка охтирського митця Сергія Степанова. На експозиції представлено 30 полотен з колекції майстра – синтез філософії минулого та колористики сьогодення. Мистецький всесвіт Сергія Степанова переповнений темами трипілля та скіфія. Через символіку образів, барв та форм автор знайомить глядачів зі світом минулого, його культурою та побутом. А це запевняють поціновувачі мистецтва досить рідке явище у сумському арт-житті. Сюжеты, наполненные этих работ, конечно, они перерастают узкие рамки вот этих самих полотен представленных, потому что глубина замысла, она гораздо интереснее, она гораздо богаче и она гораздо насыщеннее. Він бачить саме світ у яскравих кольорах. Так, і також бачу ще талановиту руку майстра. Художник має власний почерк, запевняє, ніколи не намагався наслідувати еталоном живопису, втім має своїх кумирів серед великих, як от Поль Гоген та символісти Європи початку ХХ століття. Любов до творчості прищепив батько, також художник. З тих часів пан Сергій у всьому шукає натхнення. Сьогодні митець передає свої навички та вміння молодим талантам в Охтирській дитячій художній школі. Ну, якщо я знайду, то вже треба виходити відсюди, треба краще в пошук. Ну, я так вважаю, що ну, якщо знайшов, то значить вже, як би сказати, самодостатність. Тобто тебе вже визнали, вже, тобто, вже все зажирів, заснув в креслі, тобто треба в пошуки. Працювати, як, ну, це може трошки саркастично, як Крамської. Він вмер біля мольберту, писав і тут же віддав Богу душу. Назва експозиції символічна – «Відлуння прабатьківських світів». Це русалки, амазонки, кентаври. Міфологічні образи, говорять глядачі, пробуджують уявлення про архаїчні мотиви. Тут ціла цепь асоціацій виникає. Це ж дуже умна виставка, ще крім всього прочого. Тобто спочатку ходиш і кажеш, а, понятно, Гоген, Анрі Руссо, да? Потім починаєш бачити, ага, тут етніка є ще, да? Потім починаєш бачити, що тут цитати різні, да? Літературні цитати, алюзії якісь, да? Потім розумієш, що ця виставка взагалі все не просто так. Кожна картина не просто так, є кілька пластів восприяття. Роботи художника знають за межами України. Картини Сергія Степанова зберігаються в приватних колекціях Європи, Росії та США. Ніна Полустовська, Руслан Павлов, АТВ.
Оригінальна ідея трішки паперу та повітряних кульок. Ось рецепт святкового флешмобу, що сьогодні прокотився містом. Хто і чому підіймав сумчанам настрій, знають Анна Світлична і Валерій Коваленко. Сьогодні день приїзду, то є позитив. Этот праздник очень давно отмечается, но мы не все его знают. Отмечается он в 180 странах. И придумали его два брата-американца, просто чтобы подарить людям позитива. Ну, потому что его мало, к сожалению, правильно? Конечно, дуже мало. Вообще, мало, дуже мало. Перед тим, як віддати паперовий смайлик у руки, перехожим пропонують написати привітання на імпровізованій дошці оголошень. Сумчанам теплих слів не бракує. Желаю щастя всім родителям, друзям, сумчані. І багато всього їм хорошого. Дуже хорошо, що людям дарять позитив. Це дуже хорошо і прекрасно. І спасибо большое. Дай вам, ну, почув, да. Почув від дівчат. Я знаю, що сьогодні день Святого Михаїла. Я вас теж вітаю. Вам наснаги, удачі і всього-всього вам найкращого. І хай вам Бог помагає во всьому і во всьому. Я считаю, что таких замечательных, милых, непосредственных микропраздников должно быть как можно больше. Пускай будут дни улыбок, дни приветствий, дни поцелуев, дни объятий. Мы же должны быть ближе друг к другу. Для тих, хто щиро зичить добра іншим – розваги. Дорослі грають у дартс, малеча отримує подарунки від казкових героїв. Людмила у звичайному житті – бібліотекар. Сьогодні вперше спробувала себе у ролі аніматора. Хочеш шарик такий? Вот этот бери тот, молодец. А будеш прыгати з нами? Да. Да? Молодец. Акція бібліотекарів вийшла веселою та яскравою. Організатори говорять, хотіли довести, у житті завжди є місце святу. Ми сьогодні вийшли на площадь з тою цілею, щоб підняти чуть-чуть горожанам настроєння. Сьогодні Всемирний день привітствий. Пожелати їм, звісно, здоров'я, щастя, улыбок побольше позитива, завжди хорошого настроєння. І, звісно ж, пригласити в наші бібліотеки. Ще один веселий флешмоб бібліотекарі влаштують приблизно за місяць, аби привітати сумчани з новорічними святами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду вже за мить розповість моя колега Яніна Стоян.